Отримали ліцензію, обладнання, кваліфіковані кадри. Вперше в історії рідного Закарпаття відкрили нову спеціальність – аудіовізуальне мистецтво та виробництво в Ужгородському інституті культури і мистецтв. Відтепер абітурієнтам після 9 класу не треба нікуди їхати. Зможуть навчатися тут, у мирному регіоні. Будемо готувати звукорежисерів, телеоператорів, операторів, режисерів телебачення, кіно, асистентів режисера. Тобто ті найзатребуваніші професії саме в галузі телебачення та кіноіндустрії ми хочемо реалізувати в нашому рідному краї і розвивати цю галузь у Закарпатті, адже вперше в історії нашого краю будувати майбутнє без молодого покоління неможливо. І це правда. Культура не залишається осторонь ні в президента, ні в обласної влади, ні в керівництва обласної військової адміністрації, ні Закарпатської обласної ради. І тільки за спільної підтримки наших керівників області, які розуміють, що культуру треба потрібно розвивати і підтримувати. Шестеро навчатимуться безкоштовно, подавши мотиваційний лист. Решта – на комерційній основі. З 23 червня вже відкрита реєстрація у електронних кабінетах. Допомагають та консультують фахівці безпосередньо у закладі, а також інформація висвітлена на сайті. На виході випускник матиме затребувану спеціальність. Спеціальність теж є особливо актуальною, адже в кожній територіальній громаді повинен бути фахівець, який буде розповідати про ту чи іншу громаду, знімати відеоролики, монтувати, писати до неї статті. Ми хочемо, щоб це був випускник комплексний, який буде вміти і знімати, і монтувати, і фотографувати, і писати тексти, і рекламувати свій рідний край, свою ТГ, свій район, в якому вони працюють. Молодший бакалавр – це перший крок. У планах набір після 11 класу, але вже в мирний час. Адже потрібні кошти для матеріально-технічного і фахового забезпечення. А поки для вступників доступні також рівні бакалавра за 5 акредитованими спеціальностями та магістра за 2. Прогресивна і талановита молодь – це майбутнє успішної України. І відтепер є всі можливості здобувати освіту і працювати на благо країни тут, у рідному Закарпатті.